Ну а канцлер Німеччини Олаф Шольц, схоже, підтримує удари західною зброєю по території Росії, повідомляє про це The Guardian. Канцлер Німеччини заявив, що він начебто згоден з Макроном за умови, що українці поважатимуть умови постачальників цієї зброї. При цьому Шольц вкотре відмовився поставити німецькі крилаті ракети «Таурус», які здатні завдавати потужних ударів по російських позиціях на території України та в глибині Росії. У той же час видання Deutsche Welle пише, що Шольц був обережнішим у своїх заявах, ніж Макрон, який напередодні закликав зняти ці заборони. За даними журналістів, канцлер сказав, що він не має юридичних заперечень проти підходу Макрона і також наголосив, що використання Україною зброї, наданої Сполученими Штатами, Францією та Німеччиною, має відбуватися із дотриманням міжнародного права. Ми повинні це чітко сказати. Вона зазнала нападу, Україна, і може захищатися, наводить видання цитату Шольца. Утім, нагадаємо, що Німеччина – одна з тих країн, яка виступає проти того, аби дозволити нашій державі завдавати ударів наданою ними зброєю по території Росії, побоюючись, що Москва може це тлумачити як нібито, що ці країни стали третьою стороною у війні. Ну а раніше канцлер Німеччини заявив, що наразі не бачить підстав для розширення зони застосування західних озброєнь у війні в Україні. Тим часом Польща не має жодних заперечень щодо використання Україною західної зброї по території Росії. Про це сказав заступник міністра оборони Польщі Цезарій Томчик в ефірі Радіо Z. Це рішення відображає посилення підтримки з боку Варшави Києва в умовах триваючої війни. Томчик зазначив, що Польща надає Україні озброєння для захисту своєї суверенної території. Він підкреслює, що у поточних умовах Україна повинна мати можливість використовувати цю зброю для нейтралізації загроз, які надходять із саме російської території. Ну і нагадаємо, що раніше ще кілька країн виступили за надання Україні права все-таки наносити удари по території Росії. Зокрема, йдеться про Швецію, Нідерланди та низку інших держав Європи. Вперше Україні передають новітні літаки дальнього радіолокаційного виявлення ASC-890 із радіусом виявлення цілей до 1500 кілометрів. Ворог тепер буде як на долоні. Оголосила про це Швеція. Це найбільший в її історії пакет військової допомоги Україні на 1 мільярд 300 мільйонів доларів. У межах пакету Швеція подарує Україні весь свій запас гусеничних бронетранспортерів для створення нових бригад української армії. Також Швеція передасть артилерійські боєприпаси та ресурси для обслуговування раніше переданого обладнання. Для подальшого зміцнення протиповітряної оборони у пакет підтримки також увійдуть ракети класу повітря-повітря «Амраам», які використовувати можна як на літаках, так і в наземних системах протиповітряної оборони. Ну а перша партія снарядів, зібраних у межах чеської ініціативи, прибуде до України вже найближчими днями. Про це розповів прем'єр-міністр Чехії Петр Фіала і зазначив, що на цю ініціативу 1,5 десятка країн ЄС та НАТО надали більше як 1 мільярд 600 мільйонів євро коштів. І ці зусилля незабаром покращать обороноздатність нашої країни. За його словами, перші десятки 1155-мм боєприпасів будуть доставлені вже у червні. Глава чеського уряду раніше розповідав, що Прага уклала контракти на постачання 180 тисяч артилерійських боєприпасів для Києва і наразі працює над тим, аби придбати ще 300 тисяч. Також Фіала вважає, що Україна має повне право використовувати для оборони усі доступні засоби. Він підтримав заклик генерального секретаря НАТО Єнса Столтенберга зняти обмеження на використання західної зброї для ударів по цілях на території РФ. Така позиція, на його думку, є просто логічною.
Тим часом прикрою і неузгодженою назвав Еммануель Макрон, президент Франції, заяву головкома ЗСУ Олександра Сирського. Заяву про французьких інструкторів на території України. Повідомляє про все це агенція Reuters. Макрон під час виступу перед журналістами у Німеччині прокоментував заяву Сирського, який напередодні казав, що нібито підписав документи, що дозволять французьким військовим, безпосередньо інструкторам, незабаром працювати в українських центрах вишколу. Французький президент назвав заяву головкома неузгодженою і підтримав офіційне повідомлення Міністерства оборони Франції про те, що переговори ще поки тривають. Також політик додав, що оскільки українська сторона виправила слова, які пролунали трохи раніше, зокрема Міноборони України уточнило, що остаточної домовленості поки немає, то й коментувати надалі це не має сенсу. Володимира Зеленського попросили не звертатися цього року до держав-членів НАТО із закликом надати Україні запрошення до членства в Альянсі. Пише про це The Telegraph, і видання вказує, що на щорічному саміті НАТО цього року Україна не просунеться далі шляхом до членства на тлі побоювань, що Альянс може бути втягнутий у війну з Росією. За інформацією ЗМІ, Німеччина та Сполучені Штати відкрито застерігали проти пропозиції Україні жорстких термінів під час підготовки до дводенної зустрічі у Вашингтоні в липні. Вони дуже скептично ставляться до подальшого просування України шляхом повноправного членства в НАТО цього року, повідомило The Telegraph їхнє джерело. Очікується, що це рішення засмутить президента України Зеленського. Колеги його попередили, щоб він не вимагав від Альянсу неможливого. Нагадаємо, що генсек НАТО Єнс Столтенберг заявив, що члени організації начебто не встигнуть домовитися про вступ України до НАТО, саме ще й до липневого саміту. Пізніше він констатував, що згоди усіх членів Альянсу щодо вступу України немає, але НАТО працює над цією ситуацією.